Кіно 360 у вашому місті. Фантастичне візуальне шоу та об'ємний звук дозволяють поринути в атмосферу фільму. Я считаю, что кино будущего должно быть именно таким. Я никогда до этого не видела. Настолько что-то интересное. У меня просто незабываемое ощущение. Первое впечатление самое яркое, что объем без очков. Безмежні можливості сферичного кіно тепер і у вашому місті.